Уже традиційно серед мурів стародавньої фортеці встановили декілька сцен, на яких упродовж 3 днів виступатимуть більше сотні виконавців. До Кам'янця-Подільського з'їхалися поціновувачі музики з усіх регіонів України. Багато з них побачили місто Нацсмотричем вперше. З міста Дніпропетровськ. І як? Вперше на республіці? На республіці вперше. А чого такого приїхали саме? Антоха МСІ. Перший раз всі приїхали, тому для нас купа вражень, купа всього. Скільки буде спогадів, тим більше я надію, що я доживу до останнього дня. Республіка не лише музичний фестиваль, а й фестиваль вуличного мистецтва, завдяки якому Кам'янець-Подільський став першим містом, котре потрапило до світового проєкту Google Art Street Project. Більш того, особливістю цьогорічної республіки стала насичена лекційна програма на соціально-культурні теми. 7-ма республіка стане останньою, яка відбулася в Кам'янці, кажуть її організатори. Але запевняють, фестиваль залишиться таким же популярним і цікавим. Мені подобається ідея фестивалю «Республіка», те, що це мистецько-музичний фестиваль. Причому мистецько більш ніж музичний. Адже фактично з республіки почалася мода і хвиля муралізму цього, який почався в Україні. Тобто там, де в Києві, наприклад, дає гроші міська, там якісь там районні адміністрації на розмальовку саме стін і будинків, то в Кам'янці-Подільському на фестивалі «Республіка» для того, щоб розмалювати спальні райони, це все спонсорується людьми, які приїжджають.